Артур Харитонов, президент громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Артуре, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Давайте із вами говорити, підсумовуючи цей тиждень, з приводу зернової угоди. Чи бачите ви, чи побачили ви станом на зараз хоча б якусь реакцію Китаю, зокрема, на те, що відбувається в портах українських? Наразі ми не маємо якоїсь релевантної відповіді від МЗС КНР. Ми єдине почули, що вони вступили у зв'язок з росіянами з приводу ушкодження їхнього генерального консульства, але, вочевидь, Пекін досі не готовий помічати бодай якийсь російський злочин. Їх, наприклад, набагато більш турбує те, що було вражено російських цивільних на так званому Кримському мосту. То, звісно, ситуація, вона неприємна для нас, і якихось суттєвих зрушень нема, хоча багато країн і експертів очікують, що саме Китай втрутиться. Мої очікування, вони стриманішені, тобто я розумію, що навряд Китай буде геть серйозно діяти саме щодо українського зерна, бо він закупляє його усюди, не тільки в Україні. Тобто не можна говорити, ми там просто називали, яку суму, яку там кількість знищила зерна Російська Федерація, яке мало бути йти на Китай. Тобто там не про такі величезні суми йдеться, чи правильно я вас зрозуміла? Для Китаю ні. Китай з 2020 року щонайменше закупляє рекордні поставки зерна з усього світу. І за час повномасштабного вторгнення він надактивно заручився аграрною підтримкою тієї самої Росії. Тут Росія продає чимало агропродукції. Також Білорусь де поставляє, звісно, що Бразилія. Тобто, загалом всі союзники Китаю і так відправляють туди агроресурси, і в тому числі, власне, і зерно. Звісно, що Китай хотів би закупляти його надалі, але чогось критичного, подобається це нам чи ні, для Китаю, власне, нема. Ну, зверніть увагу, яка була квола реакція Китаю на обстріл консульства МЗС. Вони просто сказали там щось із серії «Уважно стежимо за розвитком подій». Так, вони це заявили, вони, звісно, що не звинуватили Росію ні в чому. Росія потім заявила, що вона на телефоні з китайцями все прояснила. Ну і будемо справедливими, там нема таких собі надвеликих руйнувань. Просто питання в черговому лицемірстві КНР, тому що воно ж періодично нагадує історію про Білград, як НАТО бомбило Білград, і там постраждали китайці, як вони захищають кожне своє консульство. Але коли стосується це росіян, вочевидь, це їх так не лякає, вони готові на це закривати очі. Цього тижня також пролунала заява від Франції, зокрема радник президента Франції з питань зовнішньої політики. Він говорить про те, що бачать вони, як Китай зараз допомагає Російській Федерації, зокрема в частині надання технології подвійного призначення і нелетальних вантажів. Це серйозна заява, така зовнішньополітична, як ви вважаєте? Це не нова заява, ми розуміємо, що це відбувається фактично з першого дня повномасштабного вторгнення, і наразі Китай є таким ключовим постачальником усього, що потрібно для війни Росії, тому що ми Росії розуміємо, що не існує російських технологій, російських ракет, дронів і так далі, які б не містили китайських або завезених з КНР компонентів. На цьому моменті хочу наголосити, що часто у нас думають, що так звані західні компоненти, та вони вироблені десь в Каліфорнії або у Флориді. Звісно, це не так, тому що великі американські підприємства, вони мають окремі підрозділи, не тільки американські, окремі підрозділи в Китаї. І ці китайські підрозділи зареєстровані як окремі юридичні особи, які ще й провадять свою якусь внутрішню політику щодо поставок. І ми часто не маємо доступу до документів, що підтверджують або спростовують поставки тієї чи іншої техніки або компонентів до неї саме з Китаю. Тому нам треба посилювати увагу саме до цього треку і дуже уважно слідкувати за тим, що робиться через китайський кордон саме з Росією. А як це можна відслідкувати? Це комплексна задача багатьох органів, і це для цього необхідно, звісно, залучати всіх наших партнерів, насамперед, звісно, що Америку, Японію, тобто ті країни, які є головними стейкхолдерами загалом в тому регіоні Пацифіки. Але це складно, тому що ми ж розуміємо, що найбільш чутливі моменти ні росіяни, ні китайці не проганяють через свої документи. Тобто це, звісно, що така собі темна
робота, і її треба, звісно, відслідковувати саме спеціальним чином. Це не для, власне, такого, не для загального підходу. Але і, власне, журналісти-розслідувачі, я думаю, можуть тут долучитися. І, звісно, що ж ми розуміємо, чимало інформації є в відкритих джерелах. Слідкувати, вишукувати, і тоді ми будемо мати повну картину. Ще з'явилася інформація, поки ми з вами говорили, не знаю, чи вона свіжа ось-ось, але КНДР використовує територіальні води Китаю для обходу санкцій. Це таку заяву зробили G7 і ЄС, і вони закликають Пекін застосувати відповідні заходи. Тобто щось китайці не те творять. Ну, це не дивно, що КНДР використовує територію Китаю для того, щоб щось отримувати. Ми ж розуміємо, що КНДР – це проксі-держава Росії і Китаю, це трагедія для корейського народу, бо в 50-х роках світ, власне, допустив те, що відкусили шматок Кореї, утворили це квазі-утворення, яке має, звісно, що бути рано чи пізно зачищене, але Китай роками поставляє туди все. Тобто, здебільшого, загалом, вся Північна Корея функціонує за рахунок китайців, але, звісно, туди докладаються і росіяни. Тому навряд Китай буде щось робити, тим паче він вже заявляє, що Північну Корею треба підтримувати, там, змінювати санкційні підходи. Ну і загалом Китай дружнім до всього, що робить Пхеньян. Як вважаєте, на якому контакті зараз Китай із Росією? І чи продовжать вони найближчим часом нарощувати, власне, свою співпрацю? Звісно, що продовжать. Ми бачили таке собі величезне турне російських чиновників до Пекіна останнім тижнем, що не висвітлювалося, знову ж таки, як це часто буває в українських медіа. У нас відкрила це турне алкоголічка Матвієнко, яка туди прибула, зустрічалася зі Цзіньпіном, і той особисто їй доручив передати Путіну запрошення на саміт поясу і шляху в Пекін в жовтні 23-го року. Тобто Путін зовсім скоро буде в Китаї підписувати нові угоди. Після того туди приїхали і російські фракції будувати вічний союз з Китаєм. І, звісно, що російська генеральна прокуратура на чолі з генпрокурором, звісно, що під санкційним. Там фактично він спочатку там цікаво в них в новинах, він займався питаннями так званої ДНР, а після цього він відрядився до Пекіна, де зустрівся з 6 китайськими топ-силовиками, починаючи від китайських прокурорів, закінчуючи Верховним судом. І вони там багато що узгодили, але з найцікавішого це те, що Росія буде вливатися в китайські так звані правозахисні, правоохоронні підходи, відловлювати спільно терористів, екстремістів. Ну, тобто тут загалом злиття, воно вельми небезпечне для нас. І наостанок не забудемо те, що Генрі Кіссінджер зустрівся з Сі Цзіньпіном. Про що це легендарний американський дипломат? Про що вони говорили, як ви вважаєте, і що це був за візит? Я б не називав його легендарним, я назвав би його величезним злочинцем в межах світової політики, тому що це та людина, яка власне лобіювала визнання, легітимізацію КНР, бо в 70-х років, до 70-х років Китай ніхто не визнавав. Визнавали Китайську Республіку, що нині на Тайвані, хоч Тайвань не хоче бути ніким Китаєм сьогодні. І, власне, він весь цей час будував оце китайське так зване диво, тобто переведення американського виробництва в КНР, розширення економічних зв'язків і так далі. І на сьогодні все, що відбувається в світі, це, власне, результат його дій, в тому числі китайська підтримка для Росії. Тому це жахлива людина. І те, що вони тягають 100-річного діда донині на найвищому рівні, і його цитує вся китайська пропаганда, тільки доводить, що його донині використовують як інструмент поширення інтересів китайського комунізму, тобто і росіян, тому що вони зливаються. От. Я б не приділяв цьому геть ніякої уваги, крім того, що це просто погана історія, і сумно, що навіть в 100 років він продовжує шкодити світовій безпеці. Дякую. Артур Харитонов був з нами на зв'язку.